Мої комарники, розташувалося моє село, як в пригоршні Господній, між гір високих та смерек густих. З глибин віків сягає в пам'яті народній і річка Стрий, що плине з потічків дзвінких. Бо працювали комарничани важко і виживали з землі пісної, наче черствий хліб. Та в паніку ніколи не впадали, шляхетським гонором несли вівсяний сніп. Пливли віки, мінялися держави, комарники стояли, як нездоланна скеля. На руському пути, наповненому гонору і слави, боролися за волю, вона прийшла. Село Карпатське, ти моя колисько, могили тут найближчих нам людей. Клоняюся тобі безмежно і низько, прийми село оклін оцей. А сонце знову над Кичерою сходить, заходить, як завжди, поза верхи, і осінь знову у Карпатах бродить, зимою місяць сніги золотить, а церква тут стоїть святого Миколая, розносячи весело великодній дзвін. І літ тобі, многая, многая і благая, село моє, доземний шлю уклін. Дякую. Вибачте.